Мер аферист Артем Семенихін збагачується, купує автомобілі, квартири, будинки, а також позичає родичам мільйони. Вітаю, друзі! В попередньому ролику я розповів, як ОПГ, яку покривав екс-мер Конотопу Артем Семенихін, краде у конотопської громади на різноманітних тендерах мільйони гривень на протязі багатьох років. Хто пропустив матеріал, посилання дам в описі, і щоб не пропускати, просто підпишіться на мій канал. А сьогодні я розповім, як мер-аферист збагачується, купує автомобілі, квартири, будинки, а також позичає своїм родичам мільйони. Отже, фірма Семенихіна «Космо» в 2020 році збільшила свій уставний фонд на 5 мільйонів гривень. Питання – звідки гроші? Нагадаю, це дрібний ларьковий бізнес. Володіє фірмою зараз мати Семенихіна – Семенихіна Наталія Володимирівна. В тому ж 2020 році батько Семенихіна, пенсіонер Семенихін Юрій Вікторович, купує в Києві на Борчагівці в Новострої квартиру за 1 мільйон 182 тисячі гривень. Тут хочу нагадати, що батько Семенихіна далеко не мільйонер, він в боргах. Бо ще у 2015 році Семенихін позичає мамі 2 мільйона гривень і татусю, вже власнику столичної квартири, 800 тисяч гривень. Стає цікавим, а з яких таких доходів? Річ у тім, що пан Семенихін дуже не любить декларувати свої статки. Так, наприклад, у 2016 році патріотичний мер не вніс декларацію кредит на 632 168 гривень компанії ТОВ Porsche Mobility за кредитним договором номер 50002214 від 17.10.2011, через що було відкрито кримінальне провадження. Також часом у нього знайшовся незадекларований будинок у Конотопі за адресою вулиця Північна, 15. Більш того, мер Шахрай ще й примудрився на цей величезний особняк оформити пільги. По факту невнесення будинку в декларацію також відкрите кримінальне провадження. Звичайно, Семенихін заробляє не тільки на махінаціях з бюджетом. Так, наприклад, на нього відкрита кримінальна справа за заклики до насильницької зміни влади, стаття 109 КП КУ. Тоді справу розслідував слідчий відділ управління СБ України у Сумській області. Також варто згадати, що Семенихін страждає амнезією по всім напрямкам своєї діяльності і забуває про всі свої активи. Так, наприклад, колишній мер Конотопу не вказав, що має частку бізнесу в ТОВ «Грота ЛТД», через що також ведеться слідство. Зараз ТОВ «Грота ЛТД» належить колишній громадянській дружині Семенихіна Скрипник Оксані Миколаївні, головному спеціалісту сектору зв'язків з громадськістю головного територіального управління юстиції в місті Києві. Цікаво, що у 2019 році Скрипник подала в суд на Семенихіна за несплату аліментів. Річ у тім, що мати доньки Артема Семенихіна Софії Оксана Скрипник за 6 років не бачила жодної копійки допомоги на свою дитину. Показово, що Семенихін напаскудив своїй колишній не тільки цим, він ще і підставив мати своєї дитини. Отже, Семенихін без відома Скрипник використовував ім'я своєї колишньої як головного редактора газети «Не мовчи» для обливання брудом конкурентів. А потім проти бідної, як церковна миша, дівчини посипались численні судові позови про наклепи та розповсюдження недостовірної інформації. Але і тут Артем не погребував вкотре кинути свою колишню, заявивши в офіційних відео про те, що він не має жодного відношення до друку газети. Зрозуміло, грошей на адвоката колишній дружині за таку підставу Альфонс не дав, хоч і добряче заробив на поточній передвиборчій кампанії. Так звідки ж гроші на покупки квартир, машин та будинків? Річ у тім, що махінації, які провертаються в
Конотопі поставлені на поток та вражають своєю наглістю та цинізмом. Наприклад, варто згадати про епічну аферу, яку провернули управління ЖКГ Конотопської міської ради Семеніхіна та кілька приватних фірм у привласненні понад 5 мільйонів державних коштів під приводом виконання підрядних робіт у пологовому будинку та дитячій поліклініці. За даними слідчих, у 2015 році управління ЖКГ замовило ТОМ «Ремсервіс» добудову незавершеного об'єкту під пологовий будинок з діагностичним центром та дитячу поліклініку по вулиці Семашка, 7А в місті Конотоп за 17 870 000 гривень. Відразу після цього сторони підписали додаткову угоду, згідно з якою довірена ціна була зменшена до 16 250 000 гривень. Зменшення вартості пояснювалось тим, що відпала потреба подальших будівельних робіт і з'явилась необхідна виключно поставок медичного обладнання на всю суму тендеру. Таким чином, прокурори дійшли до висновку, що управлінням ЖКГ провело конкурс по одному предмету закупівлі, а фактично закупила зовсім інший, відносно якого конкурсні торги не проводились. Крім того, було встановлено, ремсервіс придбав медичне обладнання у ТОВ НТР, яке в свою чергу отримало його у двох приватних підприємців. Тоді слідчі встановили, що один з підприємців купив 4 акушерські ліжка за 799 000 гривень, а ТОВ НТР ці ж ліжка продав ТОВ Ремсервіс за вже 1 200 000 гривень. Крім того, 3 парових стерилізатора були закуплені за 264 000 гривень кожен, хоча ціна, згідно інформації офіційного дистриб'ютора, становить 137 000 гривень. Таким чином, на думку прокуратури, лише по двом предметам закупівлі бюджету було завдано збитків державі на 787 000 гривень. Але саме цікаве те, що після всього ТОВ Ремсервіс махінаціями знову виграє тендер по ремонту Конотопської гімназії за 18 мільйонів. Отже, друзі, у Семеніхіна все схвачено. Тендера віддає своїм кримінальним фірмам. Можна тільки уявити розміри відкатів, які осідають в кишені мера-афериста. Друзі, на сьогодні все. Посилання на інші матеріали, що стосуються діяльності шахрая та афериста Семеніхіна, я дам в описі до цього розслідування. Не забувайте підписуватись на канал та поширювати матеріали. Переможемо Семеніхінщину разом! Далі буде. Всім пока!